чоловік знав, що я дуже люблю квіти. Завжди, де би він не був, я кажу, в будь-якому полі, завжди нарве такий букет гарний польових квітів. Лазу з тієї машини, бронежилет всього і з тим букетом. Такий мілі. А тепер залишається тільки йому носити. Людмила Лі тепер щодня ходить на цвинтар, де похований її чоловік, полковник, заступник командира військової частини Сергій Лі. Він загинув 9 жовтня під час стрілецького бою в Запорізькій області. Він постійно в окопах з хлопцями на передовій. Постійно. Він вже в кінці важко йому було. Все-таки він не виглядає, але йому 60 років мало бути через півроку. Людмила Лі показує улюблену форму чоловіка, каже, його позивний був Брюс. Ось на його формі тут є його позивний. Ну, Лі, так собі придумали. Лі – прізвище, і вже так символічно туди був і Брюс. Батько Сергія мав корейські корені, мама ж з Росії, а сам він вважав себе українцем, розповідає його дружина. У 17 років він вступив в Сумське військове артилерійське училище, згодом завершив Київський університет оборони України. У 1998 році очолив ракетну бригаду. 24 лютого минулого року Сергій Лі вже був на пенсії і займався своїм невеликим бізнесом. Людмила розповідає, Сергій був гарним організатором і дбайливим лідером. Він підійде, він кожного запитає, чи тобі тепло, сухо, чи ти ситий. Через то він, як от на нього всі так і казали, що це наш батько Лі. Перш за все треба цінувати ближнього, беречи їх, любити, оберігати, берегти своїх дітей і жити в рідному колі. Нічого дорожче, виходить, що й нема. Коли полковник поїхав на фронт, Людмила через місяць поїхала за ним на запорізький напрямок і з того часу була з ним на передовій. Я ж по посаді кухар. Я не військова людина, але я дуже хотіла щось допомогти. Спочатку, як і всі, готували, пекли, які кімори плели, отут сиділи, всі збирали сусідів. Все щось робили для того, щоб наблизити перемогу, щоб відбити того лютого ворога. Ось, а потім я все казав, візьми мене до себе. Він сміявся, що ти не військова, сиди вдома. Ну, але так я, так як я, як реп'я причепилася і так стала військовою. Ми були настільки, кажу, щасливі і схожі один з одним. Завжди сміявся, казав, що ти безбашена, не людка. Він завжди так ніжно говорив, казав, таку жінку, як ти, треба пошукати, що на другий кінець України, під пулі, під все. Я кажу, я нічого не боюся, нічого. Людмила показує фотографії, які зробила, коли була з чоловіком на лінії фронту. Завжди з усмішкою. Я кажу, який би він не був, але він постійно все усміхався. Це Юра, його син. Він приїжджав до нас в частину, він дуже багато допомагав, волонтерить. Жінка зберігає і амуніцію чоловіка. У липні 2023-го полковник Лі отримав перше поранення. Тоді, каже вона, життя йому врятував шолом. Від такого розміру великий осколок прорізало голову, але шолом хороший, надійний, врятував йому життя. Він залишився живим. Я завжди хлопцям наголошую, що не шкодуйте ні грошей, нічого, тому що це ваше життя і ви мусите бути в гарних засобах захисту. Людмила пригадує, в останні дні перед загибеллю чоловік був спокійний і трохи понурий. Відбили штурм. Ну, зв'язку я з ним не мала, я собі з штабом зв'язалася. Сказали, що він, напевне, залишиться на позиціях, тому що перехвату вроді мають знову штурмувати. Ось. І все. Хвилин 20, як я поговорила, і тут через трошки дзвонять, що Брюса поранили, везуть. Ну, не знаю, як до сьогодні триває слідство. На похороні, каже, підходили люди і розповідали, як полковник Лі неодноразово рятував їм та побратимам життя. Він скільки захистив людей з собою. Вони були, був такий випадок, що вони попали в оточення. Їх так взяли, майже рота була в оточенні. І якби не він тоді, їх би не, вони б не вийшли з там. Це їх так оточили, дистанційно замінували, ніч. І він сам, він коригував, він вийшов на головний штаб. Йому дозволили відступати, ж практично, якщо є приказ, залишати позиції неможливо. Ти маєш стояти до останнього. І маленькими групами, він все скоригував, він на світанку потрошки маленькими групами під обстрілами артилерії вивів людей. Там, наприклад, 100 чоловік могло загинути. То він їх вивів, і я кажу, от як його хоронили, то підходили люди, не просто дякували. Людмила показує кухню, яку разом облаштовували з чоловіком і в якій любили разом готувати. Каже, мали багато планів. Після війни полковник Лі збирався зробити вдома музейний куточок, аби діти і внуки пам'ятали, як українці здобували перемогу. Тепер, каже, потрібно втілювати плани самій. До скорої перемоги. Слава Україні! Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.